Британський парламент укотре не дійшов компромісу щодо виходу з ЄС. Тож це питання досі залишається невизначеним. Що відволікало депутатів від голосування та які перспективи розлучення у матеріалі нашої кореспондентки у Великій Британії Світлани Чернецької? Знову напружений день у британському парламенті. На порядку денному 4 варіанти виходу з ЄС. Серед них новий референдум та скасування Брекзиту. Дебати стають ще гарячішими, коли на балконі зали засідань з'являються оголені люди. Я дуже дякую пані депутату за те, що вона взяла слово і сфокусувала мій погляд на своїй прекрасній особі, а не на периферичному баченні, яке приваблює мій погляд деінде. Голі факти лежать перед нами. Парламентарі сипали дотипами на тему голих тіл. Тим часом активістів по одному виводили із зали. Протестувальники намагалися привернути увагу депутатів до проблеми кліматичних змін. Проблеми Брекзиту все-таки перемогли. Втім, компромісу парламент досягнути не зміг. Це вже вдруге депутати відхилили широкий спектр варіантів щодо Брекзиту. Знову жоден із них не набрав більшості голосів, тому ми рухаємося до виходу із ЄС взагалі без домовленостей. Депутати вдруге засвідчили, що не можуть впоратися з Брекзитом. І тепер контроль над усім процесом знову переходить до уряду. А це означає, що угода прем'єра щодо умов розлучення може повернутися до парламенту уже вчетверте. Тричі депутати її відхиляли, але, можливо, в четвертий раз стане щасливим для Терези Мей. Ми всі мусимо визнати, що угода прем'єр-міністра – це найкращий вихід. Це компромісний варіант, адже передбачає реалізацію волевиявлення людей, які голосували на референдумі, але водночас і бажання охочих залишитися у ЄС. Тож зараз ми мусимо докласти усіх зусиль, щоб угоду підтримав парламент. У Брюсселі підкреслюють, часу на рішення майже не залишилося. За тиждень лідери ЄС збираються на екстрений саміт з Брекзиту. І якщо нічого не зміниться, за 10 днів Британія покине ЄС по-англійськи, не прощаючись. Лондон опинився у безпрецедентній політичній кризі. Дві гілки влади, парламент та уряд, ніяк не дійдуть згоди щодо Брекзиту. І наступні кілька днів стануть вирішальними в історії країни. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».